За легендою навчань, внаслідок дорожньо-транспортної пригоди за участю вантажівки, що перевозила аміак, сталася розгерметизація цистерни та витік небезпечної речовини. Утворилася хімічно небезпечна хмара, є постраждалі. Першими на місце пригоди прибувають рятувальники у засобах захисту органів дихання та спецкостюмах. Вони розгортають пожежні рукави і створюють навколо забрудненої ділянки водяну завісу. Щоб далі не було поширення невідомої хімічної речовини. Нам була якби легенда, що вітер північно-західний, відповідно, щоб далі не було поширення цієї хімічної речовини, утворилось пожежно-рятувальний підрозділ, застосовувати таке поняття водяну хмару, щоб далі ця речовина не розповсюджувалася. Інші рятувальники у цей час надають допомогу двом постраждалим спершу в аварії, а потім від випарів хімічної речовини. Двох уражених. Водій і експедитор, водій без свідомості, в нього є ураження шкіри бокової поверхні шиї і лівого плеча. Експедитор теж, він лежить в свідомості, от, і крім того має ще деформацію середньої третини правого стегна. Провівши зне зараження потерпілих, рятувальники відносять їх у безпечне місце, та медики надають людям першу необхідну допомогу та відправляють до лікарні. Фіксується голова, тулуб, нижні кінцівки, от, довготранспортувальна дошка виконує лікувальну функцію і обов'язково накладається шийний комірець. Шийний комірець і довготранспортувальна дошка – це європейський стандарт надання допомоги. Після деактивації джерела забруднення працівники хіміко-радіометричної лабораторії беруть проби ґрунту, аби визначити ступінь поширення забруднення. За підсумком практичних тренувань організатори обіцяють створити відеоінструкцію з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації для навчання працівників дотичних служб у районах області. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».